Українські військові звільнили від російських окупантів населений пункт Макарівка на Донеччині біля звільненого нещодавно Благодатного. Також захисники просунулися вперед на Бахмутському напрямку і на півдні. Про це ввечері 11 червня повідомила заступниця міністра оборони Ганна Малєр у своєму телеграмі. Нагадаємо, що про звільнений населений пункт Благодатне Донецької області повідомили раніше, у неділю воїни 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша на своїй сторінці у Фейсбук. Більше про військову ситуацію будемо спілкуватися далі на зв'язку із нашою студією Дмитро Снігирьо, військовий оглядач. Пане Дмитро, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Пане Дмитре, давайте поговоримо про те, власне, що зараз відбувається на лінії фронту, про що ми можемо говорити і загалом, чи можемо ми вже сказати, що розпочався контрнаступ? Ну, давайте говорити про те, що наразі відбувається покращення тактичної позиції Збройних сил України на декількох напрямках. Ви назвали вже так званий Вугледарський напрямок, його ще називають офіційне зведення Генштабу ЗСУ Шахтарським напрямком. Варто відзначити, що на цьому напрямку, крім звільнення Благодатної і Макарівки, є звільнення населених пунктів Нескучне, Староживе і Новодарівці. Тобто низка населених пунктів вже перейшли під контроль Збройних сил України. Крім того, на інших напрямках, Бахмутському напрямку, є просування вглиб тимчасово окупованої території на відстань від 300 до 1500 метрів. Аналогічні успіхи Збройних сил України на Лиманському напрямку в районі Білогорівки і плюс відповідно Запорізький напрямок, район Ріхова і район Лобкова. Але говорити про те, що почався контрнаступ, ви знаєте, на жаль, останніми тижнями досить часто спекулюють цим поняттям. Давайте говорити про те, що Генштаб Збройних сил України закликав українські ЗМІ, лідерів громадських думок, ну і людей, які дотичні до висвітлення ситуації на лінії бойового зіткнення, до інформаційної гігієни, інформаційної паузи. Я нагадаю, аналогічна ситуація відбувалася і під час успішного характеру деокупації Харківської області і частини Херсонської області. Ми всі пам'ятаємо тоді успішний характер просування і звільнення значної частини української території. Єдине, про що можна говорити, те, що Збройні Сили України відмовилися наразі від радянської спадщини проведення загального широкого наступу з величезною кількістю жертв серед цивільних і, відповідно, в першу чергу військовослужбовців Збройних Сил України. Наразі використовується тактика НАТО, це так званий каскадний характер планування наступальних операцій. Перший етап – це нанесення вогневого ураження по місцях накопичення особового складу, складах СБК, місцях розташування бойової техніки противника. Це те, що ми спостерігаємо на окупованих територіях. І другий етап – безпосереднє звільнення населених пунктів. Причому звільнення населених пунктів відбувається знов-таки згідно тактики НАТО. В класифікації НАТО – це так звані жаб'ячі стрибки. Тобто звільнення окремих населених пунктів, що унеможливлює знов-таки чисельні втрати серед особового складу. І я вже на прикладах звільнених населених пунктів проілюстрував ці дані. Якщо брати за основу стандарти НАТО, то певним чином ми можемо говорити про успішне їх втілення з боку ЗСУ. Але знов-таки давайте дотримуватися інформаційної гігієни і коментувати ситуацію виключно згідно повідомлень Генштабу ЗСУ. Пане Дмитре, а давайте пригадаємо, власне, тут нема що пригадувати, останні дії росіян, підрив Каховської ГЕС. Скажіть, будь ласка, вже от завтра буде тиждень, як прийшла ця подія. Наскільки ось ці дії Росії, агресора, можуть якось зараз позначатися на театрі бойових дій? Що, на що вони можуть вплинути і чи сильно це буде заважати нашим військовим? Давайте говорити про те, що відповідно Каховський напрямок, ну як його називають Херсонський напрямок, не розглядався як ключовий момент можливого контрнаступу ЗСУ. Поясню, про що йде мова. Ширина Дніпра більше 1 кілометра. Відповідно, проведення великої десантної операції було
під питанням. Інше питання, що підривом Каховської ГЕС російські окупанти створили передумови для передислокації, в першу чергу, своїх підрозділів з Херсонського напрямку, відповідно, на Запорізький напрямок. Херсонська область, окуповані її райони, лівий берег, вони були досить логістично вразливі. Відповідно, російські окупанти не виключали можливості повторення так званого жесту доброї волі, те, що ми з вами спостерігали на правому березі. Тому підрив Каховської ГЕС не випадковий. Це свідчення того, що російські окупанти прекрасно розуміли, що на момент успішного контрнаступу ЗСУ на інших ділянках фронту цю територію прийдеться залишати. Тому і відповідно пристали на тактику випаленої землі, тобто знищення інфраструктури, яка могла би в подальшому використовуватися в відповідно економіці України. Пане Дмитре, а на вашу думку, чи зупиняться росіяни на підриві Каховської ГЕС? Чи можуть вони влаштувати ще одну техногенну катастрофу? Бо ми знаємо, що вони зараз на тимчасово окупованому Криму мінують територію заводу «Кримський Титан». Чи здатні вони на це? Здатні. Давайте говорити про те, що, на жаль, ситуація навколо Каховської ГЕС її виокремила окремий епізод. Натомість, на мою думку і на моє переконання, треба було наполягати, що це низка штучних техногенних катастроф, які планують і вже здійснили окупаційні війська. Мовиться про те, що в цей же день, я нагадаю, шановне товариство, було підірвано аміакопровід на іншому напрямку, а це Куп'янський район Харківської області. Тим самим окупанти намагалися перешкодити успішному характеру контрнаступу ЗСУ вже відповідно на Куп'янському, Харківському напрямку. До речі, ті повідомлення, які приходять з Куп'янського напрямку, свідчать про різку активізацію військового протистояння на лінії бойового зіткнення. Те, що ЗСУ почали здійснювати певні контрнаступальні дії. Друге, ви вже згадали Кримський Титан, дякую вам. За тиждень до підриву Каховської ГЕС з'являється повідомлення про те, що окупанти мінують територію хімічного підприємства «Кримський Титан», який розташований в Армянську. Глибокий оперативний тил окупантів. Але менше з тим, це ще один можливий напрямок контрнаступу ЗСУ в моменті звільнення Криму. І головне, варто на чому наполягати, що ситуація на Каховській ГЕС, вона напряму і опосередковано зв'язана з ще одним об'єктом критичної енергетичної інфраструктури – Запорізька АЕС. Нестача води в відповідного охолоджувача Запорізька АЕС може привести до виникнення техногенної катастрофи на цьому підприємстві. Тому варто говорити про те, що таким чином росіяни створюють штучні екологічні катастрофи на всіх, без винятку, напрямках можливого просування ЗСУ. Давайте із вами згадаємо, що навіть на території Донецької області окупаційні війська підірвали вже низку, власне, гребель, щоб уповільнити просування Збройних сил України. До цього часу вже повідомлялося про підрив Карлівського водосховища. В зоні затоплення опинилося 6 населених пунктів, приблизно 3 тисячі цивільного населення. На жаль, тоді ця подія не була так висвітлена в засобах масової інформації. А мовилося про те, що росіяни вже створювали прецедент створення техногенних катастроф на шляхах можливого просування Збройних сил України. Тому українській стороні варто наполягати на тому, що це не поодинокий випадок, а стала практика окупаційних військ. Пане Дмитре, в нас не багато часу, але я хотіла би вас запитати стосовно того, що Іран надає Росії матеріали для будівництва заводу із виробництва таких шахедів. Про це повідомляє американська розвідка і про це пише Associated Press. От, власне, на вашу думку, чи може щось зупинити ці процеси? І от, власне, чи окрім дронів очікувати нам ще якихось от таких розгорнутих виробництв ракет? Ні, по ракетах ситуація чітка і, скажімо так, прогнозована. Є
жорсткі заяви країн Заходу щодо неможливості передачі ракетних технологій Ірану Російській Федерації. Вся попередня інформація, яка озвучувалася з приводу можливості передачі власне тактичних ракет, вона не знайшла свого ракет не знайшла свого підтвердження. Що стосується заводу з виробництва безпілотних літальних апаратів, варто зауважити, що ця інформація наразі перевіряється, бо була аналогічна інформація щодо можливості будівництва також заводу на території Республіки Білорусь. Вона не підтвердилася. Наразі постачання безпілотних літальних апаратів відбувається чи то з території Сирії, де розташовані заводи з виробництва безпілотних літальних апаратів, які контролює проіранська Хезбола, чи з території безпосередньо самого Ірану. Варто й не забувати про наявність заводу з виробництва безпілотного літальних апаратів на території Таджикистану. Звідти так само йдуть постачання для потреб окупаційної армії, що може призупинити жорсткі секторальні і персональні санкції, плюс відповідне нанесення ударів по місцях збору, тобто по заводах з виробництва безпілотних літальних апаратів, як безпосередньо на території Ірану, так і відповідно Сирії. Ця практика вже неодноразово застосовувалася відповідно державою Ізраїль. Пане Дмитре, дякуємо вам. Раді були почати з вами ранок. Це був Дмитро Снігирьов, військовий оглядач.